16 година в Одесі. В ефірі 7 каналу новини. В студії для вас працює Галина Виговська. Вітаю. Нічний розбій. Журналісту відділу розслідувань «Нормально» 7 каналу розбили лобове скло автівки в одному з дворів на вулиці Ільфа та Петрова. Денис Корнишев вважає, це може бути пов'язано із професійною діяльністю. Це могло статися у зв'язку з тим, що я працюю журналістом, і ми знімаємо резонансні сюжети в програмі «Нормально». Поліція вважає, що це, можливо, є і якісь хуліганські дії якихось сторонніх осіб, які не зв'язані з журналістикою. Та випадків хуліганства раніше не траплялося. Тут завжди гуляють літні люди та грають діти, підтверджують місцеві. Завжди спокійно, батьки, мамаші гуляють. Все. Я не бачу, щоб тут був розбійник. Все-таки тут школи, дві школи. Мені здається, тут нормально. І тут і патрулювання, смотрю, зустрічаю, ходить міліція, все це. Я вважаю, що нормально. Це район дуже тихий, спокійний. Ми завжди паркуємо свою автівку ось тут, її ніхто не чіпає, ніяких скандалів не було. На місце прибула поліція. Правоохоронці знайшли ймовірне знаряддя розбою – шматок ракушняку неподалік. Та прийняли заяву. Чисте довкілля для себе. На Кулаковому полі близько 30 бездомних прибирали розкидані шприци, щоб діти та дорослі не натрапили на них і не заразилися інфекціями. Винятково для Одеси акцію організували журналістка 7 каналу Олена Іонова та одеський волонтер Тамерлан Банура. Детальніше далі в сюжеті. Волонтер Тамерлан Банура та журналістка 7 каналу Олена Іонова зібрали близько 30 безхатьків на суботник. Останні кажуть, що так хотіли показати, що теж можуть бути корисні місту. Адже на Куликовому полі багато сміття. Та найнебезпечніше – це використані шприци. Це тут і дві баклажки, там ще дві теж больні. Ось, да, посмотрите, да. Я вниз ложу, іголка вниз. Тому що ВІЧ-інфіцірувані можуть колотися. Не тому, що опасно. Да. Тут дві повні, там ще дві такі. Наркомани приймають таблетки, вони бросають тут, наркомани коліться, бросають тут шприці. Ніхто їх не обирає, і тут ходять діти, люди гуляють з собаками. Це опасно для дітей, для навіть дорослих, і для животних, для собак. Тамерлан попросив нас убрати все вот тут, щоб ребенок ні один не наткнувся, ніяка собачка, навіть щоб носом не попала в іголку. Ну, у мене двоє дітей на сухому лимані. Жена. А я, чесно скажу, забухав. Ну, скотина. От, чесно скажу, чому я веду бездомний образ життя. Чесно сказати, не знаю. От, чому п'ю, не знаю. Ну, ми зовсім забуваємо про те, що це звичайні люди, які просто в определенний момент столкнулись з трудностями в житті. Коли к ним обращаєшся і просиш у них допомоги, поубирати или что-то сделать для города, а для нас було удивлення, що вони отозвались і отреагували, і сказали, хорошо, ми теж можемо допомогти вам, ви же нам допомагаєте. Про них говорять, це алкаші или наркоманы. Наркоманы или воры, или непонятно кто. Это обычные нормальные люди, которые тоже хотят и стараются принести пользу нашему городу. Я прохожу через этот парк всегда. И когда идешь и видишь, что тут происходит, натыкаешься на вот эти, извините меня, шприцы, я сама лично на них наступаю. Я прохожу летом в тонких тапочках. Можете себе представити, скільки таких, як я, проходить? Я сама, чесно говоря, в шокі. Я не підозрювала. Думала, мусор. Думала, зачем баклажки? Може, що там мить? Ну, да? Да, оказывается, баклажки для шприцов. Я не подозревала, що тут таке твориться. Це страшне діло. Не стільки того мусору, скільки шприцов, просто кишмя. І моє мнение, чесно говоря, що якщо тут таке діло, треба в вечірнє, ночне час якийсь патруль поставити, щоб дежурив неподалеку, щоб їх відганяли, отлавлювали. За весь час прибирання безхатьки зібрали більш ніж 500 шприців. Наступним кроком буде висадження дерев. Це планують вже навесні. Олександр Кац, Олена Іонова, Андрій Кульба, 7 канал.
Життя в ізоляції. Мати прикута до ліжка, а син роками не виходить зі своєї квартири. Минулого тижня до редакції 7-го каналу надійшло телефонне повідомлення від мешканців однієї з квартир будинку, що в провулку Катаєва. Люди просили привезти їм їжу. Коли минулої п'ятниці наша знімальна група прибула на місце з пакунками, там на неї очікував справжній жах та антисанітарія. У занедбаній квартирі проживає хвора 79-річна жінка разом з дорослим сином. Її невеличка пенсія – єдиний засіб існування сім'ї. Чому ви лежите? Сусіди сказали, через двор не ходити, треба платити. Я стала ходити через вікно, і 25 января я упала, поскользнулася і упала. На голову? Под крестець себе повредила і этот вот... копчик. И теперь не могу. Теперь меня сын на горшок садит, с горшка снимает. Говорят, что вы не выходите из дома с какого года? С 98-го. Что происходит? У меня перебитый позвоночник. С детства не видел сколиоз. У меня в шее перегнуто вот таким вот буквой «З». Угу. В этом месте сделал шейный позвоночник. И у меня в голове постоянно кровь течет из диванника. Там мне в горле сделали дыры. Угу. Такие, как ножами прямо здесь. Угу. Ну, в общем, много всего. Мозг вырезали, тут череп взломали, волосы выдернули. Кто вырезал мозг? Это все садисты. Социальная служба к вам приходит? Нет. Мы, я дозвонился, у нас нет человека, который приходит. Вы должны написать, принести нам письмо или по почте. Зараз співробітники нашого каналу ведуть листування з Приморською райадміністрацією, аби чиновники звернули увагу на цю сім'ю та допомогли їй. І більш детальний матеріал дивіться вже в наступних випусках новин. Майже 200 одеситів прийшли підтримати Сергія Філатова у передвиборчих перегонах. За два дні їм пообіцяли 1000 гривень. Оголошення про роботу розмістили на OLX та надсилали студентам у Вайбері. Мітингарі навіть не розібралися, що такого кандидата не існує. Однак привели з собою друзів, аби отримати за кожного по 70 гривень бонусів. Я говорила Вайбі, просила, що случить, ну, оплата, як би там з ребятами, що просто, ну, рассчитали со мною, я вже з ними сама, це реально, да? Да, да, конечно, бесплатно. А сколько с вами людей? Должно быть четверо, вот что-то сейчас их не могу найти. То есть, если все будет нормально, то, в принципе, завтра их может быть 20. Організатори на мітинг не прийшли. Телефоном вони радили присутнім, поки немає самого кандидата, покататися на фунікулері, екскурсійних автобусах та отримати безкоштовну порцію глоду. На другий день пранкери вирішили скасувати зустріч та розіслали повідомлення про випадкову смерть кандидата. Цитую. Філатов Сергій Миколаївич впав у люк та розбився. Співчуття приймаємо. Кінець цитати. Зазначу, такий самий мітинг на підтримку вигаданого кандидата пранкери влаштували декілька днів тому в Києві. Скандальне будівництво біля Адміральського проспекту. Місцеві побоюються руйнування будинків та скаржаться на незаконне знесення гаражів. На їхній погляд, забудовник порушує закон. Замість нежитлового приміщення зводить багатоповерхівку, в межі якої потрапила і їхня прибудинкова територія. Останній відправляє людей у виконком. Подробиці в сюжеті далі. Вікторія мешкає у будинку, розташованому навпроти майбутньої новобудови. Остання вже набула скандальної слави серед місцевих жителів. Жінка скаржиться на порушення законодавства забудовником. Город выделил землю, вот этот участок земли, который находится за мной, под нежилые строения, то есть это под админздание. Нам стало известно из интернет-ресурсов, и абсолютно точно, здесь начинают строительство жилого дома в 12 этажей, что абсолютно незаконно и не соответствует градумовам, которые выписал город. Який вигляд матиме ця новобудова, місцеві побачили на одному з сайтів продажу квартир. Є і майбутній будинок, і територія поряд. За схемою на місці гаражів, дитячий майданчик, парковка і зона для відпочинку. Во-первых, эта стройка, она перекроет полностью, у нас двухэтажные дома, она полностью перекроет свет. То есть мы будем тут жить как в гетто. Здесь не будет ни дороги, ничего. Мы живем здесь уже, ну, 30-40 лет здесь люди живут. У многих стоят гаражи. Значит, райадминистрация каким-то образом пытается снести нашу, отобрать часть нашей придомовой территории, чтобы снести наши гаражи. Хотя они вообще не имеют права этого делать.
Найбільше людей лякає ризик руйнування домівок навкруги. Кажуть, це цілком ймовірно, адже у 70-х роках тут будували дев'ятиповерхівку і знайшли підземну течію. Наші дома стоять більше почти 60 років. Вони стоять не на фундаменті. Половина дома не на фундаменті. Тут от підвал, там от нету. От в 27-му номері на другій половині фундамента нет. Якщо почнеться навіть буріння не сваями, як зараз вбивають, а бурильними установками, то якщо пойде вода підводна, от це озеро, нас затоплять. За єдиним контактним номером, який вказано в відкритому реєстрі даних будівельної компанії, ніякої інформації нам надати не змогли. На будмайданчику з нашою знімальною групою розмовляти також не схотіли. За словами місцевих, з ними забудовник спілкуватися не бажає. Нічого не кажуть і в райадміністрації. Люди сподіваються, що хоча б у виконкомі їх почуть та заборонять будівництво багатоповерхівки. Надія Бондаренко, Євгеній Руденко, 7 канал. І поки це вся інформація. Більше новин дивіться вже в наступному випуску о 18 годині. А далі ефір 7 телеканалу продовжує проект «Лайв-студія».